Меня зовут Степаненко Игорь, я руководитель восточного региона компании «Байер». Два года последние мы проводили конференцию «Одну на регион». Это было в городе Харьков. Сейчас по многочисленным вашим обращениям и для того, чтобы больше людей и специалистов могло поучаствовать в работе нашей конференции, мы перешли на формат «Одна конференция в области». В Харькове мы провели, в Запорожье провели, сегодня в Днепропетровске, и будет еще одна 9 числа в Бердянске. Несколько слов о том, что происходит на рынке. Рынок средств защиты растений в 2016 году вырос на 14% по сравнению с 2015 годом. Он не достиг пика, пик был в 2013 году. Это 885 миллионов долларов по Украине. Потом был спад по известным причинам. В 2014 году 790, в 2015 году 745. И в 2016 году 852 миллиона. То есть рост по сравнению с 2015 годом на 14%. За счет чего? На каких культурах вырос рынок? Что мы стали больше применять? Каких препаратов? Рынок вырос на подсолнечнике, на сое и на зерновых. И прежде всего это фунгицидная группа. Если раньше мы стояли в кулуарах, разговаривали, мы, работая агрономами, даже не думали, что мы будем и не планировали обрабатывать подсолнечник фунгицидами, то сейчас некоторые хозяйства уже фунгицидную обработку подсолнечника делают дважды. Чтобы оставаться. Чтобы оставаться на лидирующих позициях на рынке, мы пытаемся очень быстро реагировать на изменения. Мы продолжаем выводить новые продукты и гибриды. Мы запустили программу лояльности. Многие уже из вас участвуют в этой программе, зарегистрировались. Изучая ваши потребности, мы разработали несколько сервисов, мы их называем агрорешения. Я думаю, они очень существенно смогут помочь вам в вашей работе. Мы полноценно участвуем в рынке подсолнечника. И мы сегодня представим полную систему защиты на подсолнечнике, чего раньше не было. Мы меняем свою структуру. И в конечном итоге мы меняем свою стратегию работы на рынке СЗР. Сегодня мы будем говорить, естественно, о тех культурах, о технологиях выращивания тех культур, которые для нас актуальны, на которых вы делаете бизнес. Это зерновые и подсолнечник. Учитывая динамику роста площадей по Украине гороха, мы решили сегодня остановиться и наше видение технологии выращивания гороха вам предоставить. И для того, чтобы начать сегодняшний день, я хочу представить людей, специалистов наших, которые будут сегодня целый день с вами, будут вам давать информацию и будут отвечать на все ваши вопросы. Мы пригласили Акулова Александра Юрьевича для выступления кандидата биологических наук, доцент кафедры микологии Харьковского национального университета имени Каразина. Турчинов Александр, эксперт по выращиванию сельскохозяйственных культур Востока Украины, кандидат сельскохозяйственных наук. Где наш Гауляйтер? Гавриленко Александр, региональный представитель Днепропетровской области. Мирошиченко Андрей, менеджер по работе с ключевыми клиентами Востока Украины. Виталий Рудас, менеджер по поддержке операционного бизнеса Востока. Сергей Хмара, менеджер по развитию продажи семян на востоке Украины. Сергей Путренков, менеджер отдела маркетинга. И наш новый сотрудник, региональный представитель по Харьковской области, Елькин Алексей. Я ничего не забыл. Вроде бы все. И сейчас я предоставляю слово Александру Юрьевичу Акулову. Добрый день еще раз всем. Багато знайомих облич, буквально нещодавно з багатьма з вами ми вже
зустрічалися. Сьогодні ми знов матимемо можливість поспілкуватися по хворобах рослин, але повторюватися ми не будемо. Хвороб багато, проблем багато, тому ми звернемо увагу на інші аспекти, тому навіть ті, хто минулого тижня мене чули, цього тижня мають почути щось новеньке. Ну і крім того, сьогодні я з вами буду до самого вечора, тому якщо будуть якісь запитання, то ми з вами до самого вечора, до самого кінця дружньої вечері, зможемо ще поспілкуватися більш предметно, що стосується ваших запитань. Сьогодні ми з вами маємо можливість трішки поспілкуватися по пшениці, трішки поспілкуватися, буквально згадати хвороби ячменю, проблеми з ними і соняшник. І починаючи з пшениці, я би хотів звернути вашу увагу на схемку. Вона дуже проста, вона класична, вона присутня в усіх фітопатологічних довідниках, але зазвичай ми часто ігноруємо ці знання. Ця схемка називається трикутник хвороби. Ця схемка пояснює, в якому випадку у нас з вами на полі може траплятися та чи інша хвороба. Аби у нас виникла хвороба, нам треба, щоб зійшлися разом три фактори. А крім рослини, має бути присутній патоген і мають бути певні умови середовища. І лише в тому разі, коли у нас зійдуться ці три сторони трикутника, у нас з вами буде хвороба. Якщо у нас немає уразливої рослини, а є велика кількість інфекцій, є умови для розвитку хвороби, у нас не буде хвороби. Відповідно, правильно підібравшись і возьміну, ми можемо знівелювати ту кількість інфекцій, яка зберігається з попереднього року. Якщо у нас з вами є рослина і є патоген, але немає умов середовища для розвитку хвороби, у нас і немає поширення. У кожної хвороби свої особливості. Хтось полюбляє спеку, хтось полюбляє прохолоду, хтось поширюється дощем, хтось поширюється комахами, хтось здатен зимувати, хтось не здатен зимувати, хтось зберігається життєздатним кілька років, хтось зберігається життєздатним буквально кілька місяців. Все це впливає на розвиток хвороб. Ну і дуже важливим – це джерела інфекції. У нас кожна хвороба заходить в рослину на певних етапах її життя, в певні фази розвитку рослин із різних джерел. Якщо ми з вами знаємо, коли саме заходить той чи інший патоген в рослину, ми можемо його більш-менш непогано проконтролювати. Коли ми не враховуємо певні ворота інфекції, ми з вами не можемо утримати хворобу. От є такі хвороби, які передаються лише з насінням. Є такі хвороби, що передаються з неперезимувалими рослинними рештками. Є такі, що можуть зимувати на падалиці. Є такі, що можуть зимувати на бур'янах. Є такі, що можуть зберігатися в ґрунті. І тому, коли ми з вами перекриваємо лише одні ворота інфекції, залишаємо відчиненими інші, у нас з вами може на нівець сходити ефективність нашого контролю. Протруїли ми, наприклад, насіння. Ми нібито прибрали насіннєву інфекцію, але не врахували, що вона може бути, наприклад, ще ґрунтовою. І відповідно у нас з вами лізе певна проблема. Тому для кожної хвороби, яку ми з вами будемо розглядати, нам дуже важливо знати, коли і як вона заходить в рослину, яким чином вона зберігається в навколишньому середовищі, які фактори середовища сприяють розвитку або навпаки зупиняють розвиток цієї хвороби. Ну, якщо ми подивимося на цю картинку, ми можемо побачити те, що з великою вірогідністю може бути у нас з вами в полях навесні. Це так звані снігові плісняви. Цього року зима достатньо типова, снігу було у багатьох регіонах України достатньо. Наприклад, на моїй рідній Харківщині заметено і сніговий шар дуже-дуже потужний. Відповідно, у нас є можливість того, що після того, як сніг розтане, утворюються отакі хвороби. Якщо ми з вами наближимо це, то ми з вами можемо побачити, що частина листів, які лежать на поверхні ґрунту, вони повністю мертві, вони некротизовані, вони лежать на поверхні зволоженого ґрунту. Така група хвороб отримала узагальнену назву снігові плісняви. Снігова пліснява – це не одна хвороба, це комплекс хвороб з кожними ознаками. Зокрема, це може бути, наприклад, кіпульоз. Кіпульоз – це один з типів снігової плісняви, який викликається безвидіями грибами. Або, наприклад, це може бути звичайна снігова пліснява, яка є такою рожевуватою міцелією на поверхні листків. У мене запитання. Яким чином снігова пліснява заходить на наше з вами поле, як вона пов'язана із снігом? Чому саме сніг має бути важливим для розвитку цієї хвороби?
полягає в тому, що вода – це одна з небагатьох рідин, яка під час замерзання збільшує свій об'єм. Тому якщо ми візьмемо скляну пляшку, зальємо водою і поставимо в морозильну камеру, після того, як вода замерзне, цю пляшку розірве. Те саме відбувається і у нас з вами на рослинах. Коли у нас з вами рослини вкриті шаром снігу, і після того починається відлига, мороз, вода підтанула, вода замерзла, підтанула, замерзла. У нас вам утворюються кристали-криги. Ці кристали-криги наносять рослинам механічні травми, а снігові плісніви є переважно раннєвими інфекціями, які чіпляються на ці сім свіжотравмовані рослини. Відповідно, важливий мікроклімат, важлива достатня кількість вологи, але на першому місці це травмуючий ефект криги, який впливає на розвиток цієї хвороби. Скажіть, будь ласка, скільки має бути снігу, аби розвивалася снігова пліснява? Багато чи мало? Задля того, щоб розвивалася снігова пліснява, не обов'язково має бути дуже багато снігу. Головне, щоб в шарі, де розвиваються рослини, в шарі, де знаходяться листки, саме в тому місці локально розвивалася крига. Але, наприклад, в Харківській області цього року спостерігалася ситуація, коли випадає сніг, після того відлига, цей сніг трішки просідає, але не та, не повністю. Потім новий шар снігу. І як результат, якщо ми подивимось, великий, потужний шар снігу, і зверху він пухкий, а знизу, біля рослин, він утрамбований, він дуже-дуже щільний, він формує таку потужну шкірку. От наявність отакої кригової шкірки на рівні листків рослин і сприяє розвитку хвороби снігової плісні. Який ще фактор впливає на розвиток снігової плісніви, окрім наявності криги? Дуже важливим фактором, який впливає на розвиток цієї хвороби, є фаза, в якій рослина уходить зимувати. Чим більше біомаси, чим більше листків утворилося восени, тим більше буде розвиватися снігова пліснява. Відповідно, коли пшениця зимує в фазі кількох листків або в фазі шийця, у нас снігової плісняви як такої не буде. Якщо пшениця входить зимувати перерослою, у нас з вами збільшується ризик снігової плісняви. Відповідно, кожен з вас для свого конкретного поля, знаючи, в якій фазі пішла зимувати пшениця, які умови склалися станом на цей час в полі, ви можете вже зараз сказати, скільки буде цієї снігової плісняви і що з цим, чого чекати. Як ми з вами можемо контролювати снігову плісняву? Ми з вами можемо дотримуватися сівозміни, тому що снігова пліснява, вона більш агресивна в тому разі, коли у нас сівозміна перенасичена злаками. Певною мірою ми можемо отримати її протруйниками, і то це лише невеличкою мірою. Зараз ми з вами не можемо зайти в поле, зараз ми не маємо можливості її зупинити. От ми зробили все, що могли. Ми посіяли, ми протруїли, ми намагалися дотримуватися сівозміни. Якщо вже зараз є снігова пліснява, то це даність, на яку ми нібито вплинути не можемо. Але нащо тоді я вам про це розповідаю? Нащо ми витрачаємо час на розгляд тих хвороб, проти яких ми вже не можемо подіяти? Справа в тому, що наявність снігової плісняви на полі – це фактор, який сприяє розвитку такої хвороби, як фузаріоз колосу. Якщо у нас з вами в полі спостерігається спалах снігової плісняви, у нас з вами різко зростає вірогідність фузаріозу колосу. Тому ці хвороби між собою є дуже-дуже тісно пов'язаними. Запитання як? Скажіть, будь ласка, вузик снігової плісняви, наприклад, мікродухів Нівалі, це фузарій чи інший гриб? Це інший гриб. Це абсолютно інший гриб. Збудник снігової плісняви – це або тіфуля, або мікродухи умнівалі, тобто ті гриби, які фузаріоз колосу не викликають. Не фузарія. Як тоді ці хвороби між собою пов'язані? Задля того, аби відповісти на це запитання, давайте подивимось трішки глибше на цей фузаріоз. Фузаріоз – це насправді не одна хвороба, а величезний комплекс хвороб, який викликається різними видами з роду фузаріо. Вони не мають органи тканевої спеціалізації і здатні уражувати будь-який орган рослини. Вони можуть заражувати корінь, вони можуть заражувати стебла, можуть заражувати листки, можуть заражувати стебло.
Але найулюбленішими для фузаріїв є дві локації в рослинах, де вони розвиваються найпотужніше. Одна локація – це корінь та нижня частина стебла, це так звані кореневі та прикореневі гнилі. І друга локація – це колос і, відповідно, зерно. На листках і на стеблах фузарії здатні розвиватися, але меншою мірою і в інші роки. І ось, наприклад, зображена фузаріозна коренева та прикоренева гнили. Поруч зображений фузаріозний опік листків, який інколи трапляється, особливо в роки з прохолодною затяжною весною. У нас може сформуватися фузаріозний опік листків. Крім того, у нас є фузаріоз стебел та фузаріоз колосу. Які спори є у фузаріїв? У фузаріїв є три основних типи спор, які, власне, і впливають на розвиток цієї хвороби. Один тип спор – це мікроканідії. Вони дуже-дуже дрібні, але дуже-дуже численні. Другий тип спор – це макроканідії. Вони великі, масивні, загнуті у вигляді серпа і утворюються значно в меншій кількості. Запитання. Нащо фузарію два типи спор? Чому він не може обмежитися одними? Чому йому не треба мати і мікроканідії, і макроканідії? Які з них кращі? Мікроканідії мають величезну перевагу в тим, що їх багато, і на їх утворення не треба багато ресурсів. Але їх погана властивість, що вони є не дуже життєздатними. Вони утворилися, якщо дуже швидко вони не потрапили на рослину і її не заразили, вони вмруть. Відповідно, це спори масового розвитку фузаріїв, масового перезараження рослин в умовах, сприятливих для розвитку хвороби. Що стосується макроканідій, у них є переваги і недоліки. Переваги полягають в тому, що вони мають певний запас поживних речовин, вони більш життєздатні, вони певний період часу, в принципі, зможуть зберігатися живими. І можуть переносити стресові умови, можуть переносити посуху. Але їх недолік полягає в тому, що їх мало, і друге, те, що вони настільки важкі, що літати вони особливо не можуть. І відповідно поширюються вони переважно краплями дощу під час зливи. От якщо велика крапля дощу б'є по рослинних рештах, вона підхоплює ці макроканідії і закидує їх вище на рослину. І так, відповідно, в період вегетації фузарії розмножуються за допомогою макроканідій та мікроканідій, які поширюються переважно краплями дощу. Мікроканідії певною мірою ще здатні літати, але вони не стійкі до дії посуху, вони не стійкі до дії ультрафіолету та інші фактори. Але де утворюються ці канідії? І макроканідії, і мікроканідії. Що є джерелом цих спор? Основним джерелом цих спор є немінералізовані рослинні рештки. Немінералізовані рослинні рештки чого? Немінералізовані рослинні рештки різноманітних злаків. Це може бути пшениця, це може бути ячмінь, це може бути кукурудза, це можуть бути злакові бур'яни. І на немінералізованих рослинних рештках злаків утворюються численні макро- та мікроканідії, які потім заражають пшеницю далі. Так. А де більше буде формуватися? На стерні злаків і там на стерні та кукурудзі? На стерні кукурудзи значно більше, ніж на стерні пшениці. Дивіться, у нас пшениця поганий попередник для пшениці, але ще гірший – це кукурудза, тому що величезні рослинні рештки, які дуже повільно мінералізуються, які дуже довго є джерелом інфекції, на них утворюються мільярди спор фузаріїв, які протягом всього сезону, всього літа перезаражають нашу культуру. Тому кукурудза дуже поганий попередник. Вопрос, скажіть, а фузаріоз, допустимо, корневої системи на кукурудзі, і фузаріоз, спори фузаріоза там зернових, вони схожі вообще переносяться друг? Дякую, тому, дивіться. На одному семінарі нам говорили, навіть предшественник картофельних фузаріоз одинаковий. Дивіться, як я вже сказав, фузарій – це великий рід грибів. І там є фузаріум кульмос, фузаріум оксиспором, фузаріум граміняром, фузаріум соляні. Переважна більшість фузаріїв
більш-менш спеціалізовані агресивні козлаки. От узарюм граміняром він потужний на пшениці, він потужний на кукурудзі. На листках нижнього ярусу, на листках нижнього ярусу, на тих, що вмирають і всихають, вони утворюються, розмножуються і потім перелітають на колос. Що відбувається з цими спорами після того, як рослинні рештки повністю мінералізувалися? Після того, як рослинні рештки повністю мінералізувалися, утворення нових спор припиняється, мікроканідії повністю вмирають, а у макроканідії відбувається така тенденція. Поживні речовини перетікають в одну центральну клітину, і всередині спор утворюється така величезна циста, така структура спокою, яка називається хламідоспора. І у вигляді таких хламідоспор фузарії потрапляють в ґрунт і здатні зберігати життєздатність в ґрунті. Часто буває запитання, чи живуть фузарії в ґрунті? І це питання є риторичним. Коли людина сидить у в'язниці, вона живе чи вона не живе? Живе. З одного боку вона є живою, з іншого боку це життя не є повноцінним. Так ось, фузарій те саме. Фузарій в ґрунті зазвичай не розмивається, не розмножається, не харчується, але він там знаходиться у фазі спокою у вигляді цих самих цист, у вигляді цих самих хламідоспор. Як довго хламідоспори фузаріїв здатні зберігатися в ґрунті? Місяць, два, три, чотири, п'ять, рік, два. Скільки часу вони там зберігаються? Здатність цих спор зберігатися в ґрунті залежить від такого показника, який називається міколітична активність ґрунтів. Тобто в ґрунті живуть певні гриби та бактерії, які руйнують ці хламідоспори, які їх з'їдають. І чим вища міколітична активність ґрунту, тим швидше в цьому ґрунті відбувається руйнація цих хламідоспор. В якому ґрунті найбільша міколітична активність ґрунту? В цілинному. Якщо ми з вами беремо цілину і дивимося, як швидко вмирають ці хламідоспори. Вони вмруть за пару місяців, їх з'їдять повністю мікроорганізми. В агроцинозах міколітична активність ґрунту залежить від кількох показників. Від місту органіки в ґрунті. Чим більше в ґрунті органіки, тим більше там буде ця міколітична активність. Вона залежить від температури і вологості. Якщо температура близько 25 градусів і достатня вологи, міколітична активність висока. Якщо ґрунт сухий, ґрунт розжарений, і відразу ж після спеки починається зима, міколітична активність знижується. Залежно від того, які препарати ми застосовуємо. Якщо ми з вами кожен рік в ґрунт вносимо протруйники потужної ґрунтової дії, окрім того, що ми знезаражуємо від патогенів, ми вбиваємо корисну мікрофлору. І відповідно міколітична активність, здатність ґрунту очищуватися від спор, вона падає. Але зазвичай в більшості випадків, перше, що ми маємо пам'ятати, що ґрунтова інфекція фузаріозів є не головною, і друге, вона поступово зменшується, зазвичай навіть протягом року кількість цих хламідоспор стає все менше, менше і менше. Відповідно, які у нас основні джерела поновлення фузаріозів, якщо за значущістю? Фузаріозні насіння – раз, немінералізовані рослинні рештки злаків – два, і певною мірою ґрунт – три, у разі, коли сівозміна насичена злаками. А тепер повертаємося до снігової плісняви. Коли у нас з вами на поверхні ґрунту, навесні, на вологому ґрунті лежить велика кількість листів пшениці. Вони мертві, вони не здатні захищатися, там немає жодних захисних реакцій. Це, умовно кажучи, рослинні рештки. З іншого боку, вони лежать на поверхні зволоженого ґрунту. І з третього боку, в ґрунті у стадії спокою знаходяться хламідоспори фузаріїв, які колонізують ці листки, з'їдають їх, розмножуються на них, утворюють мільйони спор, які потім полетять на колос. Відповідно, який у нас є фактор, який сприяє розвитку фузаріозу колосу? Це коли ми з вами посіли пшеницю по пшениці або пшеницю після кукурудзи. Але чи може у нас з вами спостерігатися фузаріоз колосу, навіть коли ми дотримуємося сівозміни? Може, в тому випадку, коли навесні на пшениці було багато снігової плісняви. Ви дивіться, в ґрунті лежить невеличка кількість хламідоспор фузаріїв. Їх кількість невелика, вони знаходяться у стадії спокою, і вірогідність того, що крапля дощу закине їх в колос, не така вже висока.
Але коли в ґрунті лежить хлебідоспора фузарія і контактує з мертвими листками пшениці, вона проростає, розмножується, і у нас утворюється вже не одна спора, а мільярд спор, які потім полетять і заразять нас з вами колос. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що якщо навіть ви мали якісне насіння, якщо ви підібрали якісний протруєник насіння, якщо ви дотримувалися сівозміни і не сіяли пшеницю після пшениці та кукурудзи, у нас є ще одна така велика дірка, через яку може в поле залізти фузаріоз колос. Це снігова пліснява. На рослинних рештках, які були вбиті сніговою пліснявою, розмножується фузарій і летить на колос. Тому, якщо є такий ризик, то треба звернути увагу на контроль цієї хвороби. Тепер скажіть мені, будь ласка, яке основне джерело фузаріозної кореневої гнилі? Основне джерело фузаріозної кореневої гнилі – це хворе насіння. Молодці. А яке основне джерело фузаріозу колосу? Основне джерело фузаріозу колосу – це спори, які утворюються на поверхні ґрунту на рослинних рештках. Або попередника, або на листках нижнього ярусу, або на листках вбитих сніговою пліснявою. Таке запитання – чи є кореляція між фузаріозом колосу та фузаріозною кореневою гнилью? Є. Чим більше фузаріозу колосу, тим більш заразним є насіння і відповідно тим більше ризик фузаріозної кореневої гнилі. А тепер протилежне запитання. Чи є кореляція між фузаріозною кореневою гнилью та фузаріозом колосу? А от в даному випадку кореляції немає. Тому що з хворого насіння зазвичай уражуються надземні та підземні та навколоземні частини стебла, але аби потім заразився колос, треба, аби утворилися спори, які перелетять на колос і його заразять. Є способи поширення хвороб дифузне та аерогенне. Дифузне – це від насіння до колоса, і дифузне поширюється, наприклад, сашки пшениці. У нас є хворе насіння, і ми автоматично маємо хворий колос. Є аерогенний – повітрям або краплями дощу. Коли задля зараження рослин треба фаза перельоту спор з однієї частини рослини на іншу. Так от більшість фузаріозних колосів, вони є аерогенними інфекціями. Тобто прямого зараження від кореня до колосу невеличкий відсоток і лише для деяких видів фузарію. Так. Тобто, виходить, що при прямому посіві по кукурузі, ну, якщо попередник кукуруза, більше вирогідності пораження поручить фузаріоз колоса, чим після там якогось мінімального дозу. Ну так, кукурудза гірший попередник, наприклад, ніж навіть сама пшениця. А от іменно пробіток грунту буде на це влиять? Дивіться, у разі, коли рослинні рештки хоча б частково подрібнені та заорані в ґрунт, вони мінералізуються трішки швидше. По-друге, задля утворення спор, аби вони могли літати, рослинні рештки мають лежати на поверхні ґрунту, а не бути заореними в товщу ґрунту. Відповідно, будь-яка технологія, коли рослинні рештки попередника залишаються на поверхні ґрунту, сприяють утворенню спор цього патогену. Це стосується no-till, minimum-till, strip-till і інших технологій. Ми просто враховуємо, що вони сприяють розвитку цієї хвороби. І так, тепер інше запитання. В яку фазу розвитку відбувається зараження колосу фузаріозом? Якщо ви кажете, що фазу цвітіння, то ви дуже-дуже сильно помиляєтеся. Тому що насправді зараження колосу фузаріозом відбувається від моменту його утворення до моменту збирання врожаю. Протягом всього періоду існування колосу. Але ризики зараження колосу не однакові в часі. І у нас є, як двогорбий верблюд, два піки зростання вірогідності зараження колосу фузаріозом. Перший пік спостерігається в фазі цвітіння, коли у нас потрапляє спора фузарія на матку квітки, вбиває її і відповідно ми маємо фузаріоз. Але після того у нас ризик розвитку фузаріозів значно зменшується, але потім знов починає рости. Дивіться, пшениця – це однорічна рослина, яка природньо починає жовтіти та взсихати. Коли у нас пшениця в зеленому стані, вона має активні захисні реакції, вона має можливість розпізнати фузарій та його вбити. Коли вона жовта, захисні реакції в ній вже працювати не можуть. І по мірі того, як у нас пшениця починає жовтішати,
Її колос втрачає здатність заражувати, розпізнавати та знищувати фузарій, і ризик фузаріозу знов зростає. Відповідно, фузаріозів колосу не один, а два. Є ранній фузаріоз колосу та пізній фузаріоз колосу. Ранній фузаріоз колосу викликається спорами фузарії, які інфікують колос в фазі цвітіння. У нас роздвинуті колоскові лусочки, у нас на матушку квітки потрапляє спора фузарії. І що відбувається зазвичай з цією квіткою? Вона повністю вмирає, зерно повністю не формується, і відповідно ми втрачаємо тотально це зерно. В чому ще ризик раннього фузаріозу колосу? Що вище від місця зараження квітки порушується транспорт речовин по колосу і відповідно відбувається часткове всихання верхньої частини колоса. І зерно, яке там формується, воно формується недорозвиненим, цупким і фузаріозним. Відповідно, ранній фузаріоз колоса поганий тим, що він вбиває не лише ту квітку, яку заразила спора, а й ще частину колоса вище від місця зараження. І ранній фузаріоз колосу, як ми контролюємо? Фунгіцидними обробками фази цвітіння або трішки-трішки раніше початку масового цвітіння. Тепер, трошки раніше, це скільки? День-два? Дивіться, оптимальний срок роботи – це фаза масового цвітіння. Тому що коли у нас з вами максимально доступна маточка квітки до спор фузарів, в той же самий момент вона доступна до діючої речовини препарату. Діюча речовина потрапляє туди, що її дія є більш ефективною. Але ми з вами пам'ятаємо, по-перше, що пшениця цвіте неоднорідно, відповідно, одна вже зацвіла, а інша ще не цвіте. А якщо вона вже захворіла, вилікувати її важко. Тому нам треба орієнтуватися по ранньому цвітінню, по першому зараженню. Друге, ми пам'ятаємо, що фазу масового цвітіння у нас з вами може лити злива, і ми фізично не можемо зайти в поле. А відповідно, якщо нам обирати, контролювати раніше чи пізніше, трішки раніше було б ефективніше, тому що це профілактичний захист. А пізніше воно вже захворіло, і це вже ми намагаємось вилікувати. Тобто, фаза масового цвітіння – це оптимальний строк, але якщо у нас є можливість зрушити чи пізніше, раніше все ж таки краще, ніж пізніше. Тепер, що стосується пізнього фузаріозу колосу. Коли вона уражує пшеницю? Вона уражує пшеницю, коли вона перестоїть в полі під впливом дощів і вітрів. От коли у нас пшениця перестояла, ми її невчасно зібрали, а в фазу, коли вона дозріває і йдуть дощі, у нас з вами розвивається пізній фузаріоз колосу. І як ми з вами маємо контролювати пізній фузаріоз колосу? Дві альтернативні технології. Одна – це пришвидшення вбирання врожаю, це, наприклад, десикація, та щоб вона не перестояла в полі. Друге – це пізнє застосування фунгіцидів. Тобто ми застосовуємо фунгіцид, після того захищаємо колосо, таким чином ми збираємо якісне насіння. Але ця додаткова обробка по колосу, вона є найбільш виправданою в насіннєвих посівах, коли ми хочемо отримати здорове насіння. Тепер запитання. У ячменю, наприклад, буває фузаріоз зерна? Буває. А скажіть, будь ласка, фузаріоз у ячменю – це ранній фузаріоз колосу чи пізній? Пізні, тому що у ячменю закритий тип цвітіння, він самозапліднююча рослина, зараження фазу цвітіння у нього в принципі є неможливим. Це до того, що коли ми з вами маємо фузаріозне насіння, яке є досить виповненим, повноцінним, схожим, але є носієм інфекції. Це зерно взагалі сформувалося в результаті раннього фузаріозу чи пізнього? Пізнього. Відповідно, для контролю фузаріозної кореневої гнилі ми маємо в першу чергу контролювати пізній фузаріоз колосу. Якщо ми з вами маємо хворе зерно, то вже в фазу сходів на цьому зерні можуть загнивати корінці. І починається коренева гниль в фазу сходів, а потім вона поступово поширюється і розвивається все далі, далі і далі. Відповідно, які у нас з вами є технології контролю фузаріозної кореневої гнилі? Зазвичай ми кажемо, аби проконтролювати фузаріозну кореневу гниль, ми маємо застосувати фунгіцидний протруйник з системними властивостями. Це правда, але напівправда, тому що це друга лінія захисту. Це ми боремося з наслідками. Насправді перша лінія захисту від фузаріозної кореневої гнилі полягає в захисті колосу і в отриманні здорового зерна.
Спочатку ми захищаємо колос і отримаємо здорове зерно, а потім ми, не маючи проблем з фузаріозним зерном, не маємо проблему контролю фузаріозної кореневої гнилі. Я дуже швидко, тому що я витрачаю багато часу, я поспішаю, але основні риси я нібито озвучив. І останній фактор. Що сприяє розвитку фузаріозу колосу? Який фактор середовища? Злива. Основною рушійною силою, яка переносить спори фузарів на колос, є краплі дощу. Відповідно, за яких умов у нас з вами в полі спостерігається фузаріоз колосу? Перший, коли на поверхні ґрунту лежать рослинні рештки злаку, що є джерелом спор паразита. І другий, коли в фазу цвітіння у нас з вами йде потужна злива. І взагалі, чим більше у нас дощу в рік, тим більше у нас фузаріозу колосу. Це фактори, які впливають. А яка у нас хвороба чіпляється на колос паралельно з пізнім фузаріозом колосу? Паралельно з пізнім фузаріозом колосу у нас з вами чіпляється альтернарія. Альтернарія – це гриб напівсапротроф, який не здатен жити на живій рослині. Тобто, коли листки зелені, на листках пшениці альтернарії не буде. Коли колос жовтіє, цей гриб там поселюється. Альтернарія зазвичай селиться на колос, коли він стоїть жовтий, повністю сформований, але ми не можемо його вчасно зібрати, наприклад, через те, що немає техніки, або через те, що льють дощі. І відповідно, з кожним днем, коли колос перестоїть в полі, альтернарії стає все більше, більше, більше і більше. А як ця альтернарія нам шкодить? Справа полягає в тому, що альтернарія синтезує два типи токсинів. Мікотоксини та фітотоксини. Мікотоксини, вони токсичні для нас з вами. Фітотоксини, вони токсичні для самої пшениці. Якщо казати про альтернарієві мікотоксини, то вони викликають кілька небезпечних хвороб людини. Зокрема, одна з таких хвороб – це рак стравоходу. Тобто, якщо ми з вами вживаємо альтернаріозну продукцію, то ми з вами маємо ризик розвитку раку стравоходу. Якщо мова йде про альтернарієві фітотоксини, то вони катастрофічно знижують схожість насіння. Є таке правило, що якщо насіння пшениці заспорена альтернарією, то таке насіння миттєво втрачає свою схожість. Часто буває така картина, що господарство виростило гарний врожай зимової пшениці, здає на аналіз і кажуть, у вас основна інфекція – це альтернарія. Вони запитують, чи можна ми її посіємо? Можете, це якісне насіння. Який ризик розвитку хвороб цієї пшениці? Аж ніякого ризику розвитку. Які підібрати протруйники? В даному випадку навіть контактна речовина призведе до знезараження цього насіння. Але що буде, якщо вони закладуть це насіння на зберігання, рік воно полежить, а на наступний рік вони його посіють? Схожість буде 50-60%. Це правило. Чим більше альтернаріозу на насінні, тим швидше це насіння втрачає схожість під час зберігання. На сої це взагалі катастрофічно. Ми можемо зібрати сою із схожістю 100%, а навесні мати 50-60%. З пшеницею трішки повільніше, але принаймні пам'ятайте, що якщо на пшениці є альтернарія, то альтернаріозне насіння по мірі зберігання сильно втрачає схожість. І інший фактор, який важливий. Подивіться, будь ласка, на цю табличку. На цій табличці стандартний фітопатологічний аналіз зерна пшениці. Коли ми з вами здаємо пшеницю на аналіз, і нам пишуть, які інфекції там присутні. Кажіть мені, будь ласка, яка інфекція зазвичай виявляється лабораторією наймасовіше? Альтернарія. Якщо це пшениця, то вам намалюють там 50-60-80%. Якщо ячмінь, намалюють 90-100%. Тобто на ячмені альтернарії ще більше. А тепер запитання. От дивіться, у нас з вами альтернарії 60-50-80%, а фузаріїв 4-2-1-8-2-4, тобто мізерна. В чому тут проблема криється? Проблема криється в тому, що якщо на насінні пшениці трапляється багато альтернаріозу, то альтернаріоз маскує фузаріоз. І ми не можемо виявити його кількісно. Альтернарія швидше розвивається, альтернарія більш масова, альтернарія темнозабарвлення. І на тлі розвитку альтернарії ми з вами не можемо побачити інші хвороби насіння. От, наприклад, взяли ми насіння ячменю.
продезінфікували поверхню 5 хвилин, розклали на поживне середовище, і ми бачимо, що з цього насіння росте переважно такий сірий пухнастий міцелій. Це сірий пухнастий міцелій, це альтернарія. І ми можемо сказати, що це насіння уражене переважно альтернаріозом. Ми взяли це ж саме насіння, але продезінфікували вже 15 хвилин для того, щоб знезаразити всю поверхню, аби протруєник вбив все, що присутнє живе в перикарпії. І проявили контролюємо альтернаріоз. І у нас з вами лізе фузаріоз. Ми його контролюємо водночас з пізнім фузаріозом. Якими технологіями ми з вами контролюємо альтернаріоз? Або десикація та передчасне прискорення збирання врожаю, або застосування фунгіцидів по колесу, додаткова четверта обробка для захисту колесу. В яку фазу ми з вами захищаємо колес? Фазу, коли колес ще є зеленим, аби поглинути діючу речовину і затримати всередині, але фазу, коли він починає жовтіти і коли ми намагаємось його захистити. Ідея така, що ми затягуємо ДВ в колес, а після того, принаймні 2 тижні, цей колес залишається захищеним. Відповідно, там не буде стільки пізнього фузаріозу, не буде стільки альтернаріозу, а як результат ми не матимемо проблем з фузаріозною кореневою гнилю, з підбором протруйника і з втратою схожості під час зберігання. Оце трішки про це. Тепер буквально кілька слів про гельмінтосфоріози. Почнемо з ячменю, тому що на ячмені, ви знаєте, є три класичні гельмінтосфоріози. Темно-бура плямистість листя, смугаста плямистість листя та сітчаста плямистість листя. На основі якої ознаки ці хвороби називають єдиним узагальнюючим словом гельмінтосфоріози? Тому що в 1809 році німецький міколог Лінк, який їх описав, побачив, що у всіх цих грибів є темнозабарвлені спори, які зовні нагадують гельмінтів, черв'яків, а відповідно гельмінтоспоріум, гриб, спори якого нагадують гельмінти. Скажіть, будь ласка, це поєднання є природнім або штучним? Є штучним. І назва гельмінтоспоріоз, вона застаріла, тому що вона поєднує разом борщ та компот. Якщо ми спробуємо подивитися, як насправді вони відносяться один до одного, ми можемо побачити, що темно-бура плямистість ячменю – це один гельмінтоспоріоз. Він дуже-дуже відокремлений, відособлений. І його збудники здатні розвиватися не лише на надземних органах рослини, а ще й на підземних і викликати кореневу гниль. І у нас є два інші гельмінтоспоріози – смугаста та сітчаста плямистість. Це споріднені між собою гельмінтоспоріози, які уражують лише надземні органи рослини, не викликають кореневу гниль і дуже схожі за особливостями свого життєвого циклу. І так, той, що темнобура плямистість листя, зараз називається кахліоболюс, а ті, що викликають смугасту та сітчасту плямистість, це піренофори. Піренофора грамінея та піренофора терес. На що нам треба їх розрізняти? Яка різниця? Справа полягає в тому, що, по-перше, якщо у вас кахліоболюс в насінні, то у вас є ризик розвитку цього насіння гельмінтоспоріозної кореневої гнилі. Якщо у вас піренофора, цього насіння кореневої гнилі не буде. Це перше. Друге, вони контролюються різними групами препаратів. Якщо перед вами темно-бура плямистість листя, вам порадять одні препарати, а якщо перед вами сітчаста плямистість, вам порадять інші препарати. Якщо ви помилилися, ефективність може бути не така, як ви чекаєте. Але в чому проблема? Проблема полягає в тому, що сітчаста плямистість листків ячменю має дві форми. Форма сітчаста та форма плямиста. Форма терес та форма макулята. Що це означає? Сітчаста плямистість гельмінтоспоріозу ячменю має класичну сіточку на листках, а плямиста форма сітчастого гельмінтоспоріозу виглядає однаково так само, як і темно-бура. І за зовнішнім виглядом плям ви не можете їх розрізнити. І тому часто виникають такі ситуації, що ви нібито бачите темно-буру плямистість, застосовуєте препарат нібито від темно-бурої плямистості і не маєте такої ефективності, як ви очікували. Тому що насправді це плямиста форма сітчастого гельмінтоспоріозу. І зразки чисельні з України показують якраз те, що у нас досить багато цієї плямистої форми сітчастого гельмінтоспоріозу.
Аби їх розрізнити візуально, треба єдине, що зробити, це подивитися на спори. У кахлюбалюсу вони темно-бурі, стрішки загостреними кінцями, у піренофор вони світло-бурі, з тупими кінцями. І ви відразу ж можете сказати, перед вами кахлюбалюс, чи перед вами піренофора, і чим ви маєте контролювати. З якою ми часто з вами стикаємось проблемою. Або ми бачимо хворобу, і про всяк випадок ми застосовуємо найпотужніший препарат, аби його перекрити. Але тоді ми витрачаємо гроші, тому що інколи ми могли зробити щось простіше. Варіант номер два. Ми з вами звертаємось в лабораторію і чекаємо, поки нам дадуть аналіз. Але цей аналіз може зайняти тиждень, може зайняти 10 днів, а потім вам скажуть, що щось не виросло, щось недозріло, щось не так зібрало, а ви витратили дуже багато часу. Тому, якщо у вас в полях трапляється ця проблема, то вам варто трішки змінити свій менталітет, витратити 3 тисячі гривень, купити китайський мікроскоп і самому подивитися ці спори. Це абсолютно не космічна технологія. Навчитися цьому може будь-яка людина за 3 хвилини. Ви підходите, ви з листка шкарбаєтесь плями, ви кладете в крапельку води і дивитесь під мікроскоп. І ви за 10 хвилин знаєте, перед вами піренофора чи кахлюбалюса, чим її треба контролювати. Якщо ви будете вважати, що це темно-бура плямистість листків, ви ризикуєте застосувати не той препарат, а якщо про всяк випадок ви будете працювати препаратом відсітчастою, ви, можливо, витратите зайві гроші на обробку, який, може, це і не зовсім було виправдано. А? Оце кахлюбалюс, оце піренофора. Тут темно-бурі з загостреними кінцями, тут світло-бурі, піщано-бурі з тупими кінцями. І тепер, який у нас є ще з вами піренофороз? Крім того, у нас з вами є ще одна хвороба, яка називається піренофороз пшениці. Це нова хвороба, про яку немає інформації в класичних фітопатологічних довідниках, тому що ця хвороба з'явилася відносно нещодавно. Піренофороз пшениці. Що вам нагадує слово піренофороз? Слово піренофороз вам нагадує латинські назви збутників плясічастого та смугастого гельмінтоспорюзів ячменів. Там був піренофора терес, піренофора грамінея, а тут піренофора трітіцерепентіс. Умовно кажучи, піренофороз пшениці – це є гельмінтоспорюз пшениці. А гельмінтоспорюз смугастий та сітчастий ячменів – це піренофороз. Це одне і те саме, це дуже-дуже близькі родичі. Тобто на пшениці піренофора – це гриб, який є найбільшим родичем збутника сітчастого гельмінтоспорюзу ячменю. Тільки на ячменю буде у нас піренофора терес, а на пшениці піренофора трітіцерепетіс. Інша піренофора. Але це найближчі родичі. Відповідно, багато досвіду контролю сітчастого гельмінтоспорюзу дозволить вам краще зрозуміти, що, чого чекати від піренофорозу. Піренофороз – це дуже коварна в плані діагностики хвороби, тому що у збудника цієї хвороби існують 4 патотипи, які проявляються абсолютно по-різному. Перший патотип викликає некрози і хлорози, другий патотип викликає некрози без хлорозів, третій патотип викликає хлорози без некрозів і четвертий патотип розвивається безсимптомно без некрозів і без хлорозів. Відповідно, через наявність 4 патотипів візуальний прояв гельмінтоспорюзу пшениці або піренофорозу пшениці може бути дуже-дуже різноманітним. Але для нас з вами найбільш важливим і найбільш актуальним є перший патотип. Власне, перший патотип, він є найбільш шкодочинним, і, власне, його ми маємо навчитися розрізняти. В чому тут нюанс? Нюанс полягає в тому, що у піренофори є 3 типи токсини. Токсин A, токсин B і токсин C. І ці токсини у різних раз знаходяться в різної суміші. Наприклад, у 4-ї раси немає токсинів A, B і C. І відповідно вона розвивається в рослинах безсимптомно. А наприклад, в 2-й расі є лише токсин A. А наприклад, в 8-й расі є токсини A, B і C водночас. А в 7-й расі токсини A і B. І шкодочинність піренофорозу пов'язана з тим, що
відносно нещодавно в результаті гібридизації цього гриба утворилися особо агресивні 7 та 8 раси піранофорозу. В яких країнах виникла ця 7 та 8 раса? Вони виникли на території Сирія, Туреччина, Азербайджан. 7 та 8 раси піранофори. Задля того, аби розрізнити 7 та 8 раси піранофори, оцей самий перший патотип, ви маєте пам'ятати, що діагностична ознака – це на листках пшениці утворюються плями кольору кави з молоком, які оточені жовтою хлоротичною облямівкою, і в місці ураження є одна велика темно-бура, майже чорна цяточка. І так, якщо кава з молоком з чорною цяточкою всередині жовтою облямівкою передбали піранофороз. Минулого року було багато бактеріозного обігу листів пшениці, які сприймали помилково за піранофороз, застосовували фунгіцид і не мали ефекту. Як розрізнити піранофороз від бактеріозного опіку? Бактеріозний опік починається у вигляді жовтих смужечок, тобто таких смугастих полосок вздовж листка, а у піранофорозу утворюється жовта пляма і майже водночас всередині жовтої плями чорна цяточка. От якщо всередині жовтої плями, навіть маленькою, вже є виразна темно забарвлена точка, то в такому випадку перед вами піранофороз, його треба контролювати. Основним джерелом збереження інфекції піранофорозу є немінералізовані рослинні рештки пшениці. На другому місці є насіння, і на третьому місці є різні дикі злаки, на яких він може, в принципі, закріплюватися, і на яких він може розвиватися. Відповідно, перша лінія захисту від піранофорозу яка? Перша лінія від захисту від піранофорозу – це сівозміна. Якщо ми з вами не маємо сівозміни, ми з вами маємо потужне зараження пшениці піранофорозом. Якщо вона прилетить від сусіда, вона буде у вигляді окремих, маленьких, локальних осередків. У разі, коли ми з вами посіяли по пшениці, вона може тотально вилізти масово. В якій фазі розвитку починається піранофороз від рослинних рештків? 30-31 фази, тобто завершення пущення, початок стеблування, десь від 30-31 фази зазвичай реєструються перші ознаки піранофорозу, коли її треба чекати. В південних регіонах України може трішки раніше, але от приблизно початок стеблування – це фаза початку зараження піранофорозу від рослинних решток. Але якщо ми маємо насіннєву інфекцію піранофорозу, коли вона проявиться? Вона проявиться восени на сходах, потім вона перезимує, а потім вона, відповідно, почне прогресувати і перезаражувати рослини значно раніше. Тому для контролю піранофорозу потрібна контроль якості насіння та контроль протруйника. В чому позитив піранофорозу? Позитив піранофорозу полягає в тому, що навіть на полі, яке заражене на 100%, насіння ніколи не буває зараженим на 100%. Тобто, поле заражено піранофорозом тотально, а доля насіннєвої інфекції 17-22%. Не тотально. Якщо в полі піранофороз на 5-10-15%, скільки у нас буде піранофорозного насіння? 1-2-3-5%. Небагато. Але я вас запевняю, що цього 1-2-5% буде достатньо, аби фазу сходів на листках утворилися плями, там він перезимував і почав шкодити значно раніше. Відповідно, для контролю піранофорозу друга лінія захисту – це правильно підібраний протруйник. І ви знаєте, що з протруйниками є проблеми з ефективністю. Зокрема, показано, що неефективним протруйником є тебуконазол. Ефективність контролю піранофорозу насіння тебуконазолом не перевищує 17%. Тобто це можна сказати, що скоріше не контролюю, ніж контролюю. Тому зверніть, будь ласка, увагу, що якщо у вас в полях чарує піранофороз, треба правильно підібрати протруйник і треба починати слідкувати за листками від 30-31 фази, аби не пропустити, аби не дати їй розмножитися в ваших полях. Ну і тепер... Можна що встановити на препаратах іменно до фузаріозу? Дивіться, що стосується препаратів, то їх кількість досить велика і ефективних препаратів дуже-дуже багато.
Ми пам'ятаємо, що у фузарів є надземна форма і підземна форма, а відповідно застосування діючої речовини може обмежуватися тим, куди ми її вносимо. Якщо це протруєник насіння і ми хочемо мати системну дію, там мають бути одні препарати. Якщо ми працюємо по листку, по полосу, інші препарати. Якщо ми хочемо мати системну дію в ґрунті, ґрунтову дію із незараження ґрунту, там будуть треті діючі речовини. Відповідно, підібрати універсальну суміч, яка подолала всі форми фузаріозу водночас, вона різна. На насінні одне, ґрунтовий ефект інше, по колосу треті суміші. По колосу, ну дивіться, яка тут тенденція. Ми з вами приходимо в аптеку, у нас з вами легенька нежить, але ми з вами дуже-дуже хочемо вилікуватися. І в такому випадку ми кажемо, продайте нам, будь ласка, якісь ліки. Вони спитають, які вам ліки? Ну, найкласніші, найпотужніші, бо ми себе любимо і ми не хочемо довго лікуватися. Вам дають найпотужніший антибіотик, ви його з'їли, і як результат у вас на наступний день немає хвороби. Але потім, коли ви стикаєтесь з більшою проблемою, вдруг виявляється, що цей препарат вже не діє, тому що ви його використали не тоді, коли це було виправдано. Тому найпотужнішими на цей момент препаратами, які контролюють надземні форми фузаріозів, є суміші або азолів із трибілуринами, або азолів із інгібіторами суцинати гідрогенази. Але, ну, скажімо так, не кожен рік є необхідність застосовувати настільки потужні препарати. І якщо ви подивитесь динаміку 2016 і 2015 року, то там така ситуація. 2015 рік. Посуха. Хтось працює дешевим препаратом, хтось працює самим дорогим, хтось не працює взагалі. Результат по хворобах дуже схожий. Тобто немає факторів, які сприяють розвитку хвороби. Підбір препарату, на мій погляд, має виходити не з планування на рік вперед, що я застосую найкраще, а певною мірою з врахуванням особливості ситуації в полі, з особливостям року, з особливостям опадів інших. Тому отак продиктувати вам, застосуйте, будь ласка, такі ДВ, ну це неправильно, це не, ну, не той підход, треба бути більш гнучкими. Не азоксістрибінів, а стрибілуринів. І, скажімо так, чисті стрибілурини застосовувати не варто, а в суміші з азолами багато з них дає непоганий ефект. Тепер, так. Ви мені скажіть... Є поняття таке на півокрінному підприємстві, які... Ну, дивіться. Там 3% синягузки, ми його не приймемо. Дивіться, що у нас зазвичай називають синягузкою? Синягузкою у нас зазвичай називають сашку. У нас є тверда сашка пшениці, яка дуже суттєво впливає на якість борошна, яка дуже впливає потім на якість хліба, відповідно на якість його цієї сашки в насінні, вона дуже впливає на ціну цього насіння. Але по ситуації з елеваторами я звернув увагу, що дуже часто під назвою цієї синягузки вони сприймають просто потемніння насіння. А потемніння насіння в зоні рубчика може бути викликано в першу чергу настільки великою кількістю спор сашки, скільки або спорами альтернарії, та міцелієм альтернарії, або цим самим бактеріозом Black Chaff, який в минулому році був просто скажений. Тобто просто потемніння насінене перикарпія насіння, м'яко кажучи, це не ознака для того, аби повернути ваше насіння. І компанії, які з великими кількостями зверталися, вони робили аналіз, і цим аналізом вони закривали дірку. Просто таким чином елеватори розбивають ціну. У нас немає великої кількості цієї сашки і настільки потужної, якщо ви застосовуєте систему. Ну, зазвичай є проблеми з елеваторами великі, тому що все, що потемніло, вони приписують під сашку і відмовляються приймати. Дивіться, якщо це альтернарія, він контролюється разом з пізнім фузаріозом колоса. Якщо це тверда сашка пшениці, то ми пам'ятаємо, що у твердої сашки пшениці ґрунтова інфекція. Відповідно, це перша сівозміна не сіяти пшеницю по пшениці, друга – це протруйники, які діють на теліоспори базидієвих грибів, тобто сашкові препарати.